І усі ми розуміємо, що зараз у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно та граючись вкидати в суспільство тематику виборів. Я очікую від усіх відповідних структур та органів влади конкретних відповідей щодо завдань, які об'єктивно є перед нашою державою зараз. Це стосується і цивільних органів влади, і військового елементу держави, і урядовців з Верховною Радою України, і Служби безпеки України та інших правоохоронних органів. Всім зараз варто думати про захист нашої держави. Зібратись, не розхолоджуватись, не розпадатись на суперечки чи інші якісь пріоритети. Ситуація зараз така ж, як і була раніше. Якщо не буде перемоги, то не буде країни. Наша перемога можлива. Вона буде, якщо ми всі будемо зосереджені саме на ній. Не на політиканстві чи пошуках якогось свого особистого інтересу. Не на суперечках, які нічого не дадуть країні та обороні і нашому руху вперед. Ресурс бюджету, ресурс нашої уваги та емоцій, ресурс наших зусиль – все це потрібно для нашої перемоги. Я повторю ще раз, всі ми бачимо, як люди вимагають направити бюджетні ресурси не на бруківку і ремонти вулиць, а на допомогу обороні. Так і треба всі ресурси направляти на те, щоб Україна стала сильнішою.